вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт-привіт! Мене звати Олена, і я запрошую вас зануритися у дивовижний світ науки. Ми продовжуємо тему космос, і сьогодні будемо говорити про екзопланети. Трошки більше, ніж 20 років тому, більшість астрономів не сумнівалися в існуванні планет біля інших зір. Ще від часів Джордано Бруно, якщо говорити детальніше. Але треба було знайти такі об'єкти. З цим було складно. Не дозволяли можливості як телескопів, так і приймачів випромінювання. Ці можливості з'явилися тільки наприкінці ХХ століття. Проте в 1995 році, якщо говорити детальніше, астрономи відкрили першу позасонячну планету біля зорі 51 Пегаса. Це і є перша екзопланета, яка була коли-небудь відкрита людьми. Науковці спочатку подумали, що в них неправильно працює техніка, і вони отримали хибні результати спостережень. Адже об'єкт, який вони спостерігали, був розміром як Юпітер. А я нагадаю, що Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. А оберталася ця планета навколо своєї зорі всього за 4 дні. Тут зупинимось на хвилинку. Уявіть собі, рік на цій планеті кожні 4 дні. От на Землі один рік триває 365 днів, а тут всього-навсього 4 дні. Проте сьогодні відкриття планет навколо інших зір вже нікого не дивує. Їх відомо трошечки більше, ніж 4 тисячі. І ще більше кандидатів в ці планети, які треба повторно проспостерігати для того, щоб підтвердити, що це дійсно планета. Тож планети, які обертаються навколо інших зір, називаються екзопланетами. Перед тим, як ми почнемо говорити про неймовірно захопливі світи екзопланет, пригадаємо ще раз трошки про нашу Сонячну систему. В центрі Сонячної системи знаходиться Сонце, а навколо Сонця обертається 8 планет та інші малі тіла Сонячної системи. При цьому перші 4 планети від Сонця мають тверду поверхню, тобто поверхню, по якій ви можете походити, як от ми ходимо по Землі. А от наступні 4 планети – це газові гіганти, серед яких, як ми вже говорили, найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Відстані між зорями в космосі дуже-дуже великі, тому зробимо невеличку ремарку, щоб пригадати і обговорити, як же ж тоді вимірювати ці відстані. Оскільки відстані є неймовірно великими, незручно користуватися звичайними метрами чи кілометрами, до яких ми з вами звикли. Тож, для вимірювання використовуються інші одиниці. Одна з них – світловий рік. Світловий рік – це відстань, яку долає світло за один земний рік. А я нагадаю, що швидкість світла є максимально можливою у Всесвіті і становить 300 тисяч кілометрів за секунду. Тож, якщо, наприклад, ви спостерігаєте об'єкт на відстані 4 світлових роки – це означає, що світло від цього об'єкта до нашої планети рухається 4 роки. Шукаючи екзопланетні системи, астрономи очікували відкривати і спостерігати щось, що нагадує нашу Сонячну систему. Тобто планети з твердою поверхнею знаходяться ближче до зорі, а планети-гіганти, тобто газові гіганти, знаходяться далі. Проте виявилося, що більшість відкритих систем – дуже сильно відрізняються від нашої з вами. Доволі часто зустрічаються випадки, коли планети-гіганти, подібні до Юпітера, знаходяться дуже-дуже близько до своєї зорі. Так, наприклад, екзопланета ВАСП-76Б. Давайте я запишу її назву. Тож, ось ця екзопланета трошки менша за Юпітер і знаходиться від нас на відстані 640 світлових років. Екзопланета розташована дуже близько до своєї зорі і обертається навколо неї трошки менше, ніж за 2 доби. Тобто, якщо ми будемо малювати, як виглядає ця система, от у нас вийде центральна зоря, і ось тут обертається планета навколо цієї зорі,
І час, який треба, всього-навсього 2 доби. Трошки менше, ніж 2. А я нагадаю, що в сонячній системі найближча планета Меркурій, якщо говорити, що ось наше Сонце, а ось тут Меркурій. Напишу скорочено Меркурій. Він обертається за 88 діб. Тобто ця планета в порівнянні з Меркурієм дуже-дуже близько до своєї зорі знаходиться. Через таке близьке розташування планета розігрівається до температури 2500 градусів за Цельсієм. Також планета знаходиться в приливному захопленні, тобто період обертання навколо власної осі дорівнює періоду обертання навколо зорі, як в нашого місяця. До речі, саме через це наш супутник завжди повернутий до Землі тільки одним боком. Повернемося до екзопланети ВАСП-76Б. Через високу температуру на планеті випаровується метал. На цій планеті один бік постійно повернутий до зорі, а на іншому боці завжди ніч. Тож метал, який випаровується на денній стороні, утворює хмаринки і випадає у вигляді дощу на нічній стороні. Уявляєте, залізний дощ. От на нашій планеті випаровується вода, потім вона в хмаринках охолоджується, знову перетворюється на рідину і випадає у вигляді дощу. А на планеті ВАСП-76Б те саме, тільки із залізом. Ух, тут ніяка парасолька, мабуть, не допоможе. Що ж, я сподіваюся, така неймовірна екзопланета вас трошки зацікавила, тож поговоримо, як астрономи відкривають екзопланети і яким чином можна зрозуміти, з чого ж там йдуть дощі і чи є там вода. Адже врешті-решт всім нам цікаво, чи є десь там на далеких планетах інопланетяни. Екзопланети відкривають різними методами. Ми з вами розглянемо один із них, який називається транзитний метод. Для наочного пояснення я буду використовувати ліхтарик. Увімкнений ліхтарик – це буде приклад зорі, яка світить. І також ось таку кульку. Я виготовила її з пластиліну. Кулька – це буде приклад планети, яка обертається навколо зорі. Спочатку проговоримо, що ж відбувається, коли планета обертається навколо зорі і що ми можемо спостерігати. А після цього ми вимкнемо світло і я спробую вам проілюструвати весь цей процес. Тож, обертаючись навколо зорі, планета може проходити по її диску. От в нас є ліхтарик, а отут ніби навпроти зорі проходить планета, говорить, що вона проходить по її диску. Ми ж з вами в цей момент фіксуємо зміну яскравості зорі, тобто вона стає тьмянішою. Це пов'язано з тим, що коли планета проходить по диску зорі, вона закриває частину світла від неї. Зараз ми вимкнемо світло і проілюструємо це за допомогою ліхтарика та кульки. А ви уважно дивіться на дошку і спробуйте помітити, як спочатку ось тут була така яскрава плямка, а потім в якийсь момент частину від цієї яскравої плямки закрила наша модель планети. Що ж, ви помітили, як коли планета ніби проходить перед нашим ліхтариком, тобто планета проходить перед зорею, ви спостерігаєте, як в якийсь момент ліхтарик ніби мигає, тому що частина світла нашою кулькою від ліхтарика закривається. Ось так. Чому це відбувається? Чому частина світла кудись зникає, і ми спостерігаємо ніби мерехтіння або зменшення яскравості? Це пов'язано з тим, що наша кулька має певні розміри. Так, от ми її бачимо. Так само, як і будь-яка планета, вона теж має певні розміри. І просто кулька або ж планета, коли ми повертаємось до нашої аналогії, закриває світло від ліхтарика. Тож з планетами все відбувається так само. Чим більша планета,
то більше світла від своєї зорі вона буде закривати. Це і є транзитний метод. Коли астрономи спостерігають за зіркою і вимірюють зміну яскравості зорі, вони можуть визначити розмір планети. А періодичність проходжень по диску дозволяє визначити період обертання планети навколо зорі, тобто тривалість року на цій планеті. Я також трошечки узагальню, що значить періодичність. Коли планета обертається навколо зорі, вона періодично проходить перед ліхтариком, перед зорею. От я, наприклад, от зараз тут рухаю, зараз планета пройшла перед ліхтариком, потім вона собі рухається, рухається, і ми не спостерігаємо ніякої зміни яскравості. Роблячи повний оберт, планета знову повертається в те саме положення і знову проходить перед зорею, як наша кулька перед ліхтариком. Знаючи ось цей проміжок часу, скільки разів і коли повторюється ось це проходження по диску зорі, або нашої кульки перед ліхтариком, можна визначити, скільки часу необхідно, щоб планета зробила повний оберт навколо своєї зорі. Проте знати розміри та тривалість року недостатньо, щоб визначити, що це за планета. Має вона тверду поверхню, чи це газовий гігант, чи, можливо, планета, яка повністю складається з води. Щоб точніше класифікувати планету, треба обчислити її масу, температуру і дослідити атмосферу. Тож, як це зробити, якщо ми навіть не можемо сфотографувати екзопланету, а просто спостерігаємо, як зоря періодично стає менш яскравою? Почнемо з того, як визначити масу. Уявіть, що ви взяли масивну кулю на нитці і починаєте її навколо себе розкручувати. От якби я тут мала масивну кулю і починала її розкручувати, спостерігалося б, як я не просто обертаюся ось так, а на власному місці куля також мене ніби розхитує. Тож обертання кулі буде змушувати вас трошки коливатися. Щось схоже відбувається із зорею. Наявність гравітаційної взаємодії зорі і планети змушує її коливатися відносно рівноважного положення. Я зараз зупинюся і наведу знову ще один приклад. Тож, уявімо, що в зорі немає ніякої планети. Ми за нею спостерігаємо і будемо бачити, ніби зоря собі стоїть ось так нерухомо. Проте, якщо біля зорі є масивна планета, яка навколо неї обертається, через гравітаційну взаємодію зорі та планети ви будете спостерігати, як зоря ніби ось так трошки коливається з боку в бік, з боку в бік. Це пов'язано з тим, що планета також змушує зорю трохи рухатися. За цим методом, я точніше скажу, що це один із методів, за яким можна визначити масу планети. Маючи розміри і масу, вже можна припускати, з яких речовин складається планета. Принаймні відрізнити, це газовий гігант чи планета, яка має тверду кам'янисту поверхню. Для цього обчислюють величину, яку називають густина. Що ж це таке? Уявімо, що ось це наша планета, така кулька. Ми знаємо її розміри. І знаємо її масу. Знаючи розміри та масу, можна оцінити густину. Я не буду тут наводити формулу, просто скажу, що якщо густина менша, ніж одиниця, то, скоріш за все, це планета газовий гігант. От, наприклад, у Сатурна густина менша за одиницю і становить приблизно 0,7 грам на сантиметр кубічний. А от якщо густина більша за одиницю, то тоді це вже планета, яка може мати тверду поверхню. І в залежності від того, яке саме значення густини, науковці можуть оцінити, з чого саме складається ця планета. Також ми з вами говорили, що дуже важливим параметром або характеристикою планети є її температура. Тож, як визначити температуру? Знову ж таки, ми не будемо записувати формули, просто уявіть, що ви стоїте поруч з вогнищем або з лампою. Все дуже просто. Якщо ви ближче підійдете до вогнища, вам буде гаряче. Якщо ви відійдете трохи далі від вогнища, то тоді вам буде просто тепло. А якщо ви відійдете дуже-дуже-дуже далеко від вогнища, то взагалі може бути таке, що майже не будете відчувати
тепло від нього. Так само і з екзопланетами. Чим ближче планета до Зорі, тим вища температура. Наша планета Земля знаходиться на оптимальній відстані. У нас не дуже жарко і не дуже холодно. Тобто ми можемо говорити, що температура якраз хороша для наших умов, і вода може існувати в рідкому стані. Якщо екзопланета знаходиться на оптимальній відстані від своєї зорі, прийнято говорити, що вона перебуває в так званій зоні життя. І ще раз, оптимальна відстань від зорі – це така відстань, при якій на екзопланеті може існувати вода в рідкому стані. Чому ж ми називаємо ось цю відстань, цю зону, зоною життя? За нашими уявленнями, для живих організмів обов'язково треба вода в рідкому стані. Тому, шукаючи екзопланети, один із факторів, який може свідчити, що вона схожа на нашу планету, і, можливо, там можуть бути живі організми, це наявність води. Як ми вже говорили, зорі дуже яскраві, і через це ми не можемо напряму спостерігати і фотографувати екзопланети. Але як же ж тоді зрозуміти, є там вода чи немає? Ми ж не можемо просто розгледіти поверхню планети і подивитися, о, там є острів, а там є ще якась частинка суші, а ось тут океан. Не можемо, тому що зоря є дуже яскравою. То як же ж тоді зрозуміти, з чого складається атмосфера і чи є там вода? Для цього треба вивчати атмосфери планет, газові оболонки, які їх оточують. Подібно до того, як наша планета має атмосферу, і в нас є повітря, яким ми з вами дихаємо. Зараз ми будемо проводити цікаві дослідження, і ви зможете зробити найпростіший спектрометр. Що ж таке спектрометр? Спектрометр – це прилад, який дозволяє розкладати світло в спектр і вивчати його особливості. Зараз я на хвилиночку зупинюся і покажу вам дослід. Поясню спочатку, що таке спектр, для того, щоб вас не лякало це слово. І після цього ми поговоримо, як же ж це можна застосувати при вивченні атмосфери екзопланети. Також нам зараз необхідно буде вимкнути світло. Що буде відбуватися? В мене є джерело світла. Це джерело світла – це буде приклад нашої зорі, наприклад. А також я використаю ось таку трикутну призму. Трикутна призма мені треба буде для того, щоб показати, що відбувається із звичайним білим світлом, коли воно проходить крізь призму. Спочатку подивимося, що буде, а після цього обговоримо результати дослідження. Тож, зараз я попрошу вимкнути світло. Щойно ви могли побачити, як ось тут, на виході від нашого джерела світла, ми мали звичайний білий промінчик. Проте після того, як він пройшов крізь нашу призму, ми побачили, як утворилося те, що ми з вами називаємо квеселка. Тобто світло розклалося на різні кольори. Ми спостерігали там і червоний, і жовтий, і синій, всі кольори веселки. Чому ж це відбувається? Справа в тому, що ось це світло біле, яке ми спостерігали, є набором всіх кольорів. І коли воно проходить крізь призму, кожен колір заломлюється по-різному. І тому в результаті ми бачимо веселку. Ось ця веселка, яку ви спостерігали, її також можна назвати спектром. Якщо після дощу ви спостерігаєте веселку на небі, насправді ви бачите спектр, неперервний спектр від сонця. І ось цей неперервний спектр зараз ви можете спостерігати на екрані. Тож, зупинимось на тому, що у нас світить зоря і є від неї неперервний спектр. Приклад – веселка, яку ми спостерігаємо. Виявляється, коли світло від зорі проходить крізь атмосферу планети, за рахунок того, що в атмосфері є різні елементи, це можуть бути і пари води, або кисень, або ще якийсь інший елемент. Тобто все залежить від хімічного складу.
світло зазнає змін, точніше, спектр від зорі зазнає змін. І в результаті, якщо ви будете спостерігати те світло, яке від зорі пройшло крізь атмосферу, і потім будете його фіксувати, то ви побачите, що в спектрі з'явилися лінії поглинання, які будуть виглядати як такі чорненькі смужечки. Вивчаючи ці лінії поглинання в спектрі, ви можете встановити, які ж хімічні елементи там є. Приклад спектру з лініями поглинання ви зараз теж можете бачити на екрані. Бачите такі чорні лінії на фоні неперервної веселки? Це і є те, що ми називаємо спектром поглинання. Саме за такими лініями вчені можуть вивчати склад атмосфери і робити висновки, є там вода чи немає. Тож, я пропоную вам зараз створити власний спектрометр і уявити, що ви вивчаєте неймовірно гарну і невідому планету. Що ж нам для цього знадобиться? Ось, як приклад, така звичайна коробка. Далі. CD-диск. Диск буде виконувати роль приладу, який дозволить світло розкладати в спектр і отримувати веселку. Подібно до того, як ось тут у нас світло розкладалося в спектр, і ми з вами спостерігали веселку. Крім цього, нам знадобиться лампа або свічка. Я ж спробую використати ліхтарик як джерело світла. І світло від цього джерела ми будемо розкладати в спектр. Тож, як зробити свій власний спектрометр і уявити себе справжніми вченими, які вивчають щось цікавеньке? Беремо коробку. Крім коробки, вам знадобиться ось такий канцелярський ніж. Тому попросіть дорослих вам допомогти. І пам'ятайте про техніку безпеки, адже ми використовуємо гострі предмети. Що необхідно зробити з цією коробкою? Спочатку треба визначити, де буде диск і де буде отвір, крізь який буде проходити наше світло. Я, наприклад, зробила отвір, крізь який буде проходити світло, ось тут. Просто ножем наводимося і робимо тоненьку щілину. Подібно до того, як у нас ось тут насправді є щілина, через яку проходить світло. Дуже важливо зробити цю щілину тонесенькою і рівною, тому що якщо вона у вас буде занадто широкою, світла буде потрапляти багато. Якщо дуже вузенькою, то світла буде потрапляти мало. А якщо вона буде з якимись перешкодами або ще щось, то тоді теж спостерігати спектр не вийде. Тож спробуйте зробити вузеньку щілину. Ось так. Далі. Якщо у вас коробка якось відкривається, ви можете використати скотч для того, щоб приклеїти ось тут, щоб у вас воно трималося. Адже треба зробити так, щоб світло потрапляло до коробки тільки ось через цю щілину. І все. Всі інші отвори вам необхідно чимось заклеїти. З іншого боку, навпроти щілини, вам треба накреслити отвір, через який ви будете ставити диск. Диск необхідно поставити під кутом приблизно в 60 градусів. Тобто, ось тут спочатку ви робите тоненький надріз, рівнесенький. Далі, збоку, ви робите отвори під кутом. Буде краще, якщо ви використаєте транспортир для того, щоб диск, потім, коли ви будете ставити, ставився саме під кутом в 60 градусів. І з іншого боку також ви робите ось тут такий надріз. Після того, як ви зробили всюди всі штрихи, ми беремо диск і просто обережно ставимо наш диск в коробку. Отже, дивимося, що в нас з вами є. Є ось така коробка. З одного боку ви поставили диск під кутом в 60 градусів. З іншої сторони ви зробили ось таку щілину. Залишається ще останній крок. Над диском необхідно зробити отвір, через який ви зможете дивитися, що ж ви там всередині спостерігаєте. Я зробила ось такий невеличкий круглий отвір. Тож, це у вас є приклад
дуже-дуже простого і елементарного спектрографа. Я нагадаю, що спектрограф – це прилад, який дозволяє світло розкладати в спектр. Що ж тут буде відбуватися? Щось схоже до того, що ми з вами спостерігали ось тут. Світло буде проходити крізь щілину, за рахунок диску буде розкладатися в спектр, і оком спостерігаючи в коробку, ви будете бачити веселку. Зараз ми спробуємо вимкнути світло і показати вам веселку, яка ж там всередині утворюється. Тож, щойно ви могли бачити, яка веселка утворюється всередині нашої коробки. Хочу одразу сказати, що коли ви будете оком спостерігати в отвір і дивитися, яка буде веселка, ви будете бачити набагато більшу кількість кольорів і виглядатиме вона точно яскравіше. Тож, наше заняття вже скоро має завершуватися, тому я додам ще трошечки цікавої інформації. Астрономи знайшли вже близько 20 екзопланет, які можуть бути схожі на Землю і знаходяться в так званій зоні життя. Серед екзопланет зустрічаються суперземлі – планети, які в 3 або 6 разів більші за нашу планету, тобто гігантські землі. Серед них, ймовірно, є планети-океани – планети, які майже повністю вкриті водою. Можна тільки уявляти, які там пейзажі. Крім цього, є планетні системи, де не одна зоря, як в нас, а 2 чи 3. Тобто, уявіть собі, в небі 3 сонця. Мабуть, там дуже-дуже гарно. А ви як гадаєте? Пропоную вам намалювати екзопланету своєї мрії, дати їй ім'я та навіть пофантазувати, які інопланетяни там можуть бути. Запускаємо челендж «Екзопланета моєї мрії» та додаємо фотографії в соціальні мережі з хештегами «Захоплива наука» та «Юні дослідники». З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки та зображення спектрографів, які ви змогли зробити. Тож, на цьому наше заняття завершується. Дякую вам, що ви разом зі мною занурювалися в неймовірно цікавий світ науки. Па-па!